У Херсоні відбувся автопробіг до Дня Перемоги в Другій світовій війні. Автомобілісти й дорожники разом з воїнами-інтернаціоналістами розпочали його вранці 9 травня на Миколаївському шосе біля пам'ятного знаку відновленого фронтового автомобіля ЗІС-5, який у травні 2013 року було встановлено у Херсоні. Ми шануємо всіх ветеранів, всіх учасників війни. Автомобілісти, звичайно, вони відіграли велику роль в перемозі нашого народу над нацизмом, тому що, звичайно, без такої логістики неможливо було б рухатись вперед, як кажуть, до перемоги. За пам'ятником гарно доглядають. Він зустрічає подорожуючих, нагадуючи всім про внесок простих водіїв і дорожників у перемогу. Тож символічно, що старт автопробігу відбувся саме тут. Служба автомобільних доріг приєднується до вшанування ветеранів Другої світової війни. Внесок дорожників, я думаю, не менший, ніж внесок автомобілістів. Це дві взаємозв'язані галузі. До автопробігу доєднались люди різних поколінь. Над автівками розвіваються прапори України, автопідприємств, профспілкових організацій. На центральних вулицях проводжають поглядами автівки херсонці, згадуючи тих, хто пройшов дорогами війни. А Друга світова війна торкнулась майже кожну українську родину. Хто на фронті, хто в тилу, хто в партизанах, наближав визволення від нацистського гніту. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя під час Другої світової війни біля могили невідомому солдату Парку Слави на схилах Дніпра. Йдуть на небо ветерани, все менше залишається свідків тих подій, але пам'ять людська жива, а вічний вогонь символізує це. Вшанували цього дня і воїнів-інтернаціоналістів, поклавши квіти до пам'ятника, який теж розташувався в Парку Слави. Це трагічні сторінки історії України. Це для нас в першу чергу день пам'яті про наших дідів та прадідів, які собою закрили державу у 41-му році. І якщо б не було 9 травня 45-го, і нас би тут не було. Здоров'я тим, хто є, і вічна слава тим, кого вже немає, хто поліг на полях битв, а також нашим дідам та бабусям, які відбудували страну, які зробили для нас все те, що ми сьогодні маємо. У ці травневі дні ми линемо думками до тих воєнних подій. Визволення Херсона відбувалось у березні 1944 року 49-ю гвардійською стрілецькою дивізією під командуванням Василя Маргелова. Військо успішно форсувало Дніпро та звільнило Херсон від окупантів. На березі Дніпра вдячні херсонці встановили пам'ятник Василю Маргелову, десантнику номер один тих часів. Учасники автопробігу віддали шану герою. Ми всі були виховані на подвиги наших отців, дідів, і в частності на подвиги генерала Маргелова. Це не просто він совершив подвиг, він створив новий род військ. Зараз наша основна задача – виховати наших дітей і внуків в такому ж чувстві патріотизму, любові до родини, щоб завжди були готові її захищати. Йдуть роки, час поступово віддаляє нас від тих буремних подій. Мчить ніби по автостраді життя, але пам'ять людська зберігає імена героїв, простих солдат війни, які подарували мир ціною власного життя. Вічна пам'ять полеглим і здоров'я живим. Сьогодні традиційно, 8-й рік підряд, ми провели автопробіг, посвящений і великому дню 9 мая, великій побіді 9 мая, великій побіді нашого народу. Ми – це автомобілісти-ветерани, автомобілісти, діючі, совместно з афганцями, які пройшли Афганістан, які пройшли ряд гарячих точок нашої країни, які пройшли Чорнобиль. Правда, сьогодні з нами нет тих, хто непосредственно освобождав нашу родину. Но еще несколько лет назад они участвовали с нами в автопробеге. Мы с ними прожили жизнь, мы у них учились, они нас учили, мы с них брали пример и научили нас самому главному. Любить родину, защищать свое отечество. Что бы мы ни делали, мы все равно не сможем отдать и сделать то, что сделало для нас вот то поколение. То покоління, яке
умирала, которая поднималась в атаку, не зная, сколько им осталось жить, да, и большое им спасибо, вечная им память.